Я хотів би запросити всіх братів-служителів, тут у нас вистачає місця. Пожалуйста, брати, пройдіть сюди. Будь ласка, браті-служителі, будь ласка. Я читаю місце із Священного Писання. Я думаю, що до цього тексту Священного Писання ще не раз будуть повертатися наші брати-проповідники. Це Псалом 89, де муж Господній Мойсей залишив для нас такі слова. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Трохи раніше він каже, дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні, страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Брати мої сестри, ми зібралися тут у молитвенному домі для того, щоб разом подякувати нашому Господу, прославити Його за всі ті милості, за ті благословіння, які Він посилав для нас на протязі минулого року. Та не тільки минулого, але на протязі життя нашого, яке дарував Господь, ті милості посилав нам Господь і благословіння. Рука Його була доброю до нас, і за те слава і хвала Господу. Я знаю, що це так умовно зустріч нового року. На протязі, напевно, вже цілого дня зустрічають Новий рік, і ми майже передостанні тут. Да? Ми на самому заході, майже передостанні. Після нас ще Аляска буде зустрічати, і, напевно, Гаваї, да? Будуть зустрічати Новий рік. Але я хотів би, браття мої і сестри, щоб ми навчилися дякувати Господу за те, що Він посилав для нас, за Його милості, за благословіння. І ми будемо молити Господа, щоб і в цьому зібранні, в цьому служінні явилася слава Господня, щоб кожен із нас міг знову і знову переживати Його присутність і Його благословляючі руки над нашим життям. Церков, молимось. Халилуя. Халилуя, слава, слава і хвала тобі. Подяка тобі. Отець наш небесний, батько наш, насліддя твоє, невіста твоя. Господи, предстоїть перед тобою. Ми хочемо подякувати тобі, Господи. Ми хочемо поклонитися тобі. Воздати славу і хвалу, котра належить тобі, Господи. Халилуя. Халилуя. Слава, слава і хвала тобі в небо. Ми радіємо і тішимося за велику любов твою і ту ласку, котру ти проявив до нас. І тепер кожне серце, ми предстоїмо перед тобою, наші уста відкриті перед тобою, і ми просимо, Господь, милості твоєї, щоб наші моління були прийняті, наша жертва була приємна для тебе, Господи. Отець наш Небесний, в цей вечірній час ми предстали перед тебе, щоб принести тобі подяку, скласти тобі жертву хвали і подяки за милість твою і за спасіння, що ти для нас дарував. Ми дякуємо тобі за кожний прожитий день. Ми кожен дякуємо тобі за кожний прожитий рік. Ми дякуємо тобі за твої милості, за твою охрану і за твої благословіння над нами, над домами нашими, над дітьми нашими. Ми дякуємо тобі, Господи. І навіть в житті нашому траплялися випробовування, але, Господь, ти ніколи нас не залишав. Ти підтримував, ти благословляв і тримав в своїх руках. Слава тобі! Господи, багато ще ми не зробили те, що навіть пообіцяли тобі. Господи, але в цей час будь милостивий до нас. Можливо, ми хотіли когось провідати. Можливо, ми хотіли обняти сироту, допомогти вдові. І не встигли. Господи, прости.
Можливо, ми хотіли хворого провідати, і не хватило нам часу, Господи. Не судися з нами, але будь милостивий. Тому ти дарував для нас цей час молитви. Коли ми можемо прийти в твою присутність, прийти перед твоє святе лице і просити тебе, Господи, не прогнівися на нас, на дітей наших і на дома наші, Господи. Але яви милість свою і ласку твою, тому ми смиряємося перед тобою. І, Господи, це служіння ми просимо, щоб ти благословив. Все, Господи, що ми будемо робити, ми будемо співати, благослови хористів, благослови граючих, котрі будуть грати це во славу для тебе, благослови проповідуючих, котрі будуть звіщати слово твоє і заповіді твої, дай слово від тебе, Господи. Но я тебе так прошу, благослови тих, хто буде в молитві, хто буде в цьому служінні перестояти перед тобою, один за одного, за церкву, за близьких. Господи, прийми наше моління, наше прохання, нехай воно буде вислухане тобою. Тому, Господи, ми нуждаємося в тобі і в твоїй присутності. Ми нуждаємося в силі Духа Твого Святого і в роботі Духа Святого над нами і над нашими серцями, Господи. Тому благословляй кожного. Вислуховуй, Господь, наші моління, наші прохання. Господи, ми хочемо радіти, ми хочемо тішитися. І щоб наша радість була звершенна, бо це є радість в тобі, Господи. Боже мій, але ми просимо тебе і за тих, кого немає серед нас. Дай їм здоров'я, укріпи і зміцни. Милість твоя нехай буде там, де вони зараз знаходяться, чи в дорогах, чи в путях, чи в домах своїх, Господь, церква молиться. Народ просить твого благословіння. Тому що вони знають, що ми є зібрані перед тобою в домі твоєму, і приносимо тобі хвалу і подяку, і, Господь, тішимося один одним в тобі, Господи. І вони нехай отримають те благословіння. Нехай вони, Господь, отримують ту ласку з твоєї руки, Боже мій. Ми це просимо. Боже мій, можливо, ще хтось спішить на це місце. Я тебе так прошу, Господи, в ім'я Твоє збережи і сохрани, Господь, щоб ми всі разом прославили Тебе, Господь, щоб в наших серцях була та хвала і подяка для Тебе, Господи, щоб ми випереджували в пошані один одного, щоб, Господь, Ти був прославлений серед нас, Боже мій. Тому ми просимо, Боже, ми Тебе, нехай буде Твоя присутність і нехай Дух Твій Святий керує нами. Ми молимо і ми просимо Тебе, а за все Тобі хвала і подяка належить по віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава по віки. Амінь. Льется песня о Тебе, Ты, Господь, тот всех смелей в судьбе моей. Век проходит, время мчится, в сердце Божья благодать. Ну а песню, словно птицу, невозможно удержать. Ты с нами, Бог, Ты с нами, Бог. Славим имя Христа, нашей веры и славы. Ты с нами, Бог, Ты с нами, Бог. Духом сердца,
сердце наша вера прорастет, как колосок, и с нами Бог. Это песня о спасении, о любви на всей земле, о великом искуплении, о тебе и обо мне. Ты с нами, Бог. Пойте реки, пойте горы, и равнины, и моря. Имя Господа и веру снова прославляю я. Ты с нами, Бог. Богу, що на протязі цього року і всіх років Бог, Він був з нами, і Він був вірний Слову Своєму і не лишав нас. І так швидко пробігає вже цей 2016 рік. Я думаю, ми всі згодимося, що досить швидко, і ми згадуємо, як недавно зустрічали 16 рік, а вже на порозі 17. І час так проходить, і на наших роботах, бізнесах ми десь переглядуємо те, що ми вспіли зробити, те, що хотіли зробити. Я вірю так само в духовному житті. Бог теж дає цей час, де ми можемо знов переглянути наше життя. Як ми потрудились для Господа? Що ми зробили для Нього? Щоб Він був задоволений нами. Я думаю, ми не можемо сказати, що ми вже зробили все на 100%. Но бажання серця нашого, я вірю, щоб зробити, потрудитись більше. Тому бажання моє вам і собі так само, щоб цей предстоящий рік ми могли потрудитись більше для Бога. Ми могли шукати більше Бога, горіти для Нього, пламеніти. Це те, що Він хоче, щоб сьогодні ми були цим світлом, сіллю в життю цьому. Тому що Він зробив для нас все. Він зробив для нас більше, чим ми того заслужили. І милость Його обновляється знову в житті нашому. І тому в цей час, роздумуючи над цим, знову будемо славити, величати ім'я Його. Господь, Ти так много для кожного сделал. Тобою живет, существует земля. На наших столы посылаешь Ты хлеба. Нам жизнь и дыхание даря.
Господь, благодарность пою Тебе, люди, за данную милость и в этом году. Спасибо, Отец, поднимаются руки. Прими за любовь и за милость хвалу. Спасибо, Отец, поднимаются руки. Прими за любовь и за милость хвалу. И дал нам спасение и счастье по вере. И в жизни земной Ты немало добра. Сердечные двери закрыл и не принял Тебя. Господь, благодарность твою Тебе, люди, за данную милость в этом году. Спасибо, Отец, поднимаются руки. Прими за любовь и за милость хвалу. Столы наши полны Господни даров, богатую жатву родили поля. И все даешь, Бог, любовь, с неба склонила земля. Господь, благодарность пою Тебе, люди, за данную милость и в этом году. Спасибо, Отец, благодарю Тебе, люди, за данную милость в этом году. Спасибо, Отец, поднимаются руки. Прими за любовь и за милость хвалу. Спасибо, Отец, поднимаются руки. Прими за любовь и за милость хвалу. Вечный Господь наш, мы дякуємо Тобі, Господь, величає ім'я Твоє святе, Боже наш, хвала Тобі. Благодарность Тобі, Ісус, алілуя Тобі, Ребедо Форма, Натоло Місен. Алілуя Тобі, наш Батько, дякуємо Тобі, Господь, цей вечір. Низько, Господь Ісус, преклоняюсь перед Тобою, Боже мій, тому що, Господь Боже, не нашими заслугами, Господі, но великою любов'ю Твоєю, Господі, Ти спас нас, алілуя. Великою милостю, Господь Боже, Ти дозволив нам бути на цьому місці. Слава Тобі, Ребедо Валамен. Арбіде коментур, ялетур, амін, селікам, ялемен, айсен, алілуя.
І ми благодарні тобі, наш Боже, за велику твою заботу, реками несем, за велику твою любов, Господь Боже мій, що ти, Господь, зробив для нас. Ти, Господь Боже, зробив абсолютно все. Слава тобі, ремен тулами несен, ербіде конту ремін лайсен, реконте ремін лайсен, отець. Ти видиш, Господь, наше серце, оно, Господь, переповнено хвалою і благодарністю, Господь. Прийми ту хвалу, Господь, тут вечір. Прийми ту благодарення, Господь, алілуя. Ібо тільки ти, Господь Боже, наше, Господь, дихання, Господі. Ти наша життя, Господь Боже, і ти наша цінність, ремін алсен. І ми, Господь Боже, Ісус, живі, тому що ти цього захотів, Господь, і ти цього дозволив, алілуя. Хвала тобі, слава, Ісус. Я дякую тобі, Господь Боже, за цей вечір, що ти дарував бажання народу твоєму прийти на те місце, Боже мій. І коли ми подивимося назад, Господь Боже, на протязі всього року, Господь Боже, ти так, Господь, благословляв чудно. Ти, Господь Боже, давав милость твою. Ти кожне утро обновляв твою милость, Господі. І ми, Господь, просипаясь, могли відкрити глаза свої, піднятися на ноги свої, Господі, і служити тобі, ребеду фломенавсен. Но ти, Господі, знаєш вчорашній день, ти знаєш, Господь, абсолютно всю нашу жизнь. І сьогодні в этой молитві, Отець, ми просимо тебе, Господі, где були не такові перед тобою. Ми опять, Господь, смиряємося низько перед тобою і взиваємо тебе, Господь Боже, і просимо милості. Будь милості к нас, алілуя. Будь милості к нам, о очі, ремен алсен. Прости, Господь Боже, Ісусе, где були не такові перед тобою, Боже мой. Де, Господь, могли, Господь Боже, більше потрудитися, но не зробили, Господь Боже, по різним причинам, Боже, по причинам ленності, Господі, по причинам, Господь Боже, то, що ми, може, не захотіли зробити. Прости, Боже мой, і даруй ревность народу твоєму, Господі, в этот вечір, Боже мой, пройти, Господь, посмотреть нашу жизнь, которая была, Господи, свесить все, Господи, и пред Тобою, Боже, попросить на дальше Твоего благословения, Боже мой. Мы так нуждаемся в Тобе, Боже. Мы не знаем, Господь, что принесет этот Новый год для нас, Боже мой. Но я благодарен Тобе, Господи, что могла, Господь, Иисус быть на этом месте и в этот вечер, Господи, и поклоняться перед лицом Твоим святым рементом. Эрбедо кунте ремен алсен. Ибо, Господи, многие люди, Господь, они по-другому это встречают, этот Новый год. Но Ты, Боже, нас благословил. Ты нас назвал, Господь, сыновьями. Назвал нас дочерями, кломе алсен. Ты назвал нас церковью Твоею, невестою Твоею, а воочи. И помоги, Господь, этим ценить званием. Аллилуйя, роменту рамен. Эрбидо колту ремисен, Дух Святой. Открывай, Господь Иисус, нам же суть, как Ты хочешь, Господь, видеть нас в другом году, крел алсен. Чтобы мы, Господь Иисус, надеялись только на Тебя, не на человека, Господи, но на Тебя, Бога Всевышнего, Бога Всесильного, Господи. Помоги, Господь Иисус, доверять нашу жизнь Тебе в Твои святые руки, Господи. Помоги, Господи, Боже мой, сохрани, Господь Иисус, каждую душу на этом месте, Господи. Кто пришел на это место, Боже мой, и кого нету среди нас, Боже, по разным причинам, Боже мой. Кто сегодня, Господи, то едет за рулем, Господь. Я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, Боже, храни и береги их там, Господь, в дороге, а во очи. Пускай, Господь, они духом сольются с небом и прославят Тебя за прошедший год, Господь. А во очи ремантулайзен, эрбиде кантуламин и ламансун. И попросить, Господь, вместе с церковью Твоею, а во очи благословения на этот, Господь Иисус, 17-й год, Боже мой. Он, Господь, неизвестности Божия для нас. Он, Господь, есть тайна, Господи. Но я прошу Тебя, Боже мой, пускай Твои отцовские благословения, оно, Господь Иисус, благословит нашу церковь, ременталамен. Ременталуминелайс, ликантуламинуламансун. Господи, Боже мой, чтобы нам, Господь, больше сделать, Господи. Чтобы нам, Господь, больше, Иисус, служить Тебе. Чтобы нам больше, Господь, очиститься, а во очи. Ибо день тут близится, когда Ты придешь, ременалсен. Когда Ты, Господь, придешь на хмара, Господь, помоги нам встретить Тебя, реалсен. Арбиделанту, ременталамансун, аллилуйя. О, Дух Святой, потрудись, Господь, по рядам Крументун. Пускай Твой рентген, Господь, придет, аллилуйя. Пускай, Господь, аллилуйя, помоги проверить, Господь, каждое сердце, ремен алсен, эрбеду ломен тумен алсен, чтобы нам приблизиться к Тебе, Иисус, чтобы нам покаяться, Господи, чтобы нам, Господь Божий Иисус, быть подобным Тебе, ромен сулайзен, даруй желание народу Твоему изменяться во очи. Благослови, Господь, это служение, Дух Святой, руководи Ты, Господи, благослови братьев моих, которые будут, Господь, делиться словом, а во очи. Благослови, Господь, пошли мысли правильные, Господи, и эти, Господь, аллилуйя, слово пускай будет, Господь, моему сердцу, Иисус. А во очи, роман слайзен, мы благодарим Тебя, Господи, что Ты сегодня
сегодня с нами, что ты был, Господь Иисус, на протяжении года с нами, что твоя рука, твоя милость вела нас, Господи, и на дальше, Иисус, будь ты, Господь, капитаном, Господь, этой лодки, Господь, этого плавания, Господи, будь ты, Господь Божий, аллилуйя, хозяином этого дома, Господь и Бог мой, Ремен Алсен, чтобы мы, Господь, полагались только на тебя, чтобы мы, Господь, служили тебе искренно, аллилуйя, Ремен Тулайзен, чтобы мы, Господь, ходили пред лицом твоим со страхом и трепетом, смиренней пред тобою великим, святым и всемогущим Богом, Ремен Туламен, Арбиду Колбедаро Минтун, Арбиду Фломен Туриал Салимеден, аминь, Клорамен Тумен Алсен, благословляем народ твой, Господь Боже, от малого, Господи, до великого, благослови наших старцев, Господи, которым ты позволил переступить, Господь Боже, еще один год, аллилуйя. Благослови, Господи, мы не знаем, как, Господь Иисус, ты придешь в этом году, и кого ты еще, Господь, возьмешь в себе, Боже мой, но приготовь, Господь Боже, помоги, Господь Иисус, душам приготовиться, ремен туламен, чтобы мы, Господь, были всегда готовы на всяком месте встречи с тобою, а это служение, Господи, благодарности, Господи, мы приносим тебе и просим тебя, будь ты с нами, Отец мой, а тебе вся слава, вся честь и благодарность, как Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Praise God, brothers and sisters. Слава Господу, братья и сестры. It's great to be in the house of God. Это прекрасно быть в доме Божьем. And for me, especially around this time.
Для меня особенно в это время. I like that we have an unusual schedule. И мне нравится, что это необыкновенно запланированное служение. Very late at night. Очень поздно вечером. And for New Year's. Для Нового года. A lot of times we talk about results. Много раз мы говорим об результатах. And a place where we see that is in plants or in crops harvest. И место, где мы это видим, это как бы время жатвы. We see the growth. Мы видим рост. And then we see at the end we see the results. И мы видим результат этого роста. As I was reading in the book of Job. И как я читал книгу Иова, I wanted to mention something that really touched my heart. Я хотел обратить какое внимание, что коснулось моего сердца. If we can open up to Job chapter 8. Откроем вместе с вами книгу Иова в 8 главу. Verse 11. Из стиха 11. It says, "Can papyrus grow where there is no marsh? Can reeds flourish where there is no water? While yet in flower and not cut down? Yet they wither before any other plant. Such are the paths of all who forget God. The hope of the godless shall perish." Поднимается ли тростник без влаги? Растет ли камыш без воды? Еще он в свежести своей и не срезан, а прежде всякой травы засыхает. Таковы пути всех, забывающих Бога, и надежда лицемера погибнет. I'm not really a plant guy. Я не совсем разбираюсь в растениях. But I was looking online, just to see what these plants are. Но я посмотрел по интернету, что это за растение такое, о котором здесь сказано. And apparently a papyrus. Здесь сказано, что тростник. Looks something like this. Он как бы выглядит вот так. And it where it grows is in this called thing called mesh. Там, где он растет, это влажная местность. And mesh is basically all the water and the plants combined together. И это как бы болотистая местность, где много воды и разных других растений вместе. At the same time, reeds. В то же самое время, камыш. They grow in water. Он растет в воде. And it looks something like this. И вот он вот так как бы выглядит. And so the question is here: can papyrus grow where there is no mesh? И здесь сказано так: растет ли тростник без влаги? Can reeds flourish or grow healthy where there is no water? Он может ли вырасти здоровым и крепким, если нету воды, камыш? Of course, the answer is no. Конечно же, ответ нет. Because it is that mesh or that environment that makes it grow. Потому что та среда влаги, в котором оно растет, оно дает ему этот рост. But then the next verse is interesting. И в следующем стихе очень интересно. While yet in flower and not cut down, they wither before any other plant. Еще он в свежести своей и не срезан, а прежде всякой травы засыхает. So I looked online, I didn't understand this kind of how it looks. Я посмотрел по интернету и увидел, как он выглядит, вот так. Trees all around is green. Смотрите, деревья, они вокруг все зеленые. But these reeds are inside the waters. Но камыш, который находится в воде. The water is supposed to be the food for these. Так как вода является как бы пищей для него. But they wither, they grow, they die. Но обратите внимание, он высох, он умер. And so the Bible uses this visual. И Библия визуально она показывает для нас. And compares. И она сравнивает нас. The reeds or the flowers. Он сравнивает нас камыш и тростник. With those people who forget God. С теми людьми, которые забывают Бога. So apparently. То есть, конечно же, when in our minds, в наших мыслях, when our thoughts, когда в наших мыслях, when in our actions, когда в наших действиях, we forget God, когда мы забываем Господа, we are like those plants, мы похожи на эти растения, who live, которые находятся, surrounded by God, они окружены Богом, surrounded by sermons, они окружены проповедями, surrounded by prayers, они окружены молитвами, surrounded by good people, окружены отличными, хорошими людьми. But slowly die away. Но они медленно умирают. The reason here, because we forgot God. Потому что здесь написана эта причина, мы забываем Господа. So what's next? Что следующее? Что будет дальше? I was reading the next chapter too, chapter 14. И следующей главе в 14. Verse 7. В 7 стиха. It says from verse 7 to verse 9. С 7 по 9 будем читать. For there is hope for a tree. If it
be cut down, that it will sprout again, and that it will shoot, sorry, and that its shoots will not cease. Though its roots grow old in the earth, and its stumps die in the soil, yet as the scent of water it will bud, and put out branches like a young plant. Для дерева есть надежда, что оно, если будет срублено, снова оживет, и отрасли от него выходить не перестанут. Если и устарел в земле корень его, и пень его замер в пыли, но лишь почуяло воду, оно дает отпрыски и пускает ветви, как бы вновь посаженные. I read these verses, я когда читал этот стих, and I see that there's hope. И я увидел, что есть надежда. And once again, there's this visual, и еще раз здесь визуально для нас. Talking about the trees. Сказано о дереве. The tree says, I guess, two big portions. И сказано, что дерево есть две большие части. It has the, what we see above, есть то, что мы видим сверху. And we have the thing that we, that's below, the roots. И то, что мы не видим, это корни. And so, in a tree, и, то есть, на дереве, или в дереве, if what's above is cut, то, что сверху срубается, because of the roots, потому, только потому, что корни, it will start growing again. Оно, возможно, начнет расти снова. And it says here that there is hope for a tree. И здесь сказано, есть надежда для такого дерева. If what's seen above is cut, если то, что мы видим сверху, отрубано, it will start growing again. Оно начнет расти снова. And then it goes on continue in the next phase. И сказано дальше, оно приходит в следующую фазу. But even if the most important things, which is the roots, и то самое главное здесь, это корни, if that begins to die out, если они начнут умирать, if that thing begins to grow old, если эта вещь или они постареют, then if it senses the waters, если они вдруг почувствуют присутствие воды, then it will start to bud again. Оно вдруг начнет сразу расти. And the branches will start growing like a young plant. И снова появятся ветви, как у нового дерева. I want to encourage all of us. Я хочу дать вам определенную надежду. For this year specifically. На этот следующий год. First, my address is maybe to the kids, teens, or youth. То, что я хочу обратиться к детям, подросткам, молодежи. With our teens, we're thinking about or studying the topic. Let us taste and see the goodness of God. С нашими подростками мы рассуждали на тему. Вкусите и увидите, как благ Господь. And my encouragement for you, for the young people this year. И что я хочу сказать сегодня для молодых людей в начале этого года. Let's maybe put that a goal for us. Давайте, чтобы это было целью нашей жизни. God, I want to taste and see of your goodness. Бог, я хочу попробовать, какой ты. God, not just to only hear about. Не только слышать об этом. But within my heart. Но в своем сердце. To actually experience the goodness of God. Пережить доброту Господа. Teens, kids, if, or youth, if we put that into our hearts. Молодежь, если вы положите это в свое сердце. I know God will help us. Я знаю, что Бог поможет нам. And He will show Himself to us. И Он покажет себя для нас. And just a little bit of His glory. И немного Его славы. And a little bit of who He is. И немного того, кто каков Он есть. Will show us how good He is. He will revive us. Оно покажет нам, какой Он есть, и Он поднимет нас. To some of us who maybe have felt or experienced the goodness of God. И для тех из нас, кто, возможно, он уже почувствовал Господа. And maybe in the past, может быть, в прошлом. We've seen certain moments where God worked. Может быть, мы видели определенные моменты, когда Бог работал в нашей жизни. And now maybe, и сейчас, может быть, kind of like that tree, может быть, как это дерево. It's kind of dying away. Где-то оно умирает уже. I see here, и я смотрю здесь, that if there's just a little bit of water, я вижу, что если бы немного воды, the tree will start to grow. И это дерево снова начнет расти. When we look in the Bible, когда мы видим, смотрим на Библию, according to Ephesians 5:26, согласно Ефесян 5:26, it shows that the water is comparable to the word of God. Здесь сказано, что вода сравнивается со Словом Божьим. I want to just encourage all of us. Я хочу просто поддержать для всех. For this next year. В этом следующем году. That we may start growing the word. Чтобы мы снова начали расти в воде. And if just a little bit of the word of God. И если бы немного Слова Божьего. Can have a bigger effect in our lives. И оно будет иметь больший эффект в нашей жизни. And maybe that which is dying. И может быть это то, что в нас умирает. The word of God can touch us. Это Слово Божье, оно может коснуться нас. Can revive us. Оно может поднять нас. It's interesting.
interesting. Это очень интересно. That the tree cannot make itself grow. Что само дерево по себе не может расти. When it's dying. Когда оно умирает. But when there's water. Но когда вода есть. It takes this water inside. Это когда вода подходит внутрь. Then it receives strength and there's life. Оно втягивает в воду силу и жизнь. Same thing I look in our spiritual life. Это то же самое в нашей духовной жизни. We personally we can't do anything. Мы лично, может быть, не можем ничего сделать. We are weak in our strength. Мы слабы в наших силах. But with, we have the word of God. Но когда у нас есть слово Господне. We have the Holy Spirit. Когда есть Дух Святой. Who gives us strength. Который дает нам эти силы. Who renews us. Который обновляет нас. And that which may be dead. И может быть, мы были уже мертвы. Maybe there's something that we forgot about. Может быть, мы о чем-то уже давным-давно забыли. The word of God, God, the Holy Spirit. И это слово Божие, Бог и Дух Святой. Can remind us. Оно может напомнить нам. Can revive us. Оно может поднять нас. And to see the goodness of God. И видеть доброту и благость Бога. I love this last verse, verse 9 says. Мне нравится этот последний стих, стих 9. And yet the scent of water will bud and puts out branches like a young plant. Но лишь почуяло воду, оно дает отпрыски и пускает ветви, как бы вновь посаженные. It's interesting because you know when we start. Coming to the water, to the word of God. Здесь интересно сказано, что как только мы начнем приближаться к воде, к Слову Божьему, there will be life in this. Это придет жизнь в этой, к этому дереву. And it's, the branch is like a young plant. Это ветки как молодое посаженное дерево. I see. И я вижу. When we get closer to God. Как мы приблизимся ближе к Господу. God will start making something new within us. Бог начнет делать что-то новое в нас. Something we could have never expected before. Что-то, что мы никогда не ожидали раньше. That we will just praise and magnify God for His works. Что-то, что послужит там, чтобы мы славили и прославляли Его еще больше. And with that, I just want to come into a prayer. Вместе с этим я хочу, чтобы мы пришли к молитве. To call out to God. Чтобы мы воззвали Господа. And just ask God, God, give us strength this next year. И просто сказали, Бог, дай нам силы в этом следующем году. To come to this living waters. Прийти к этой живой воде. That we know You're going to give us. Ты знаешь, что Ты дашь нам. Amen. Аминь. Bless Your name, glorify Your name. We honor You, we worship You, God, because You're merciful and mighty. All the glory belongs to You, God. We trust You that You are God. We trust You that You will lead us, God. We trust that You take care of each one of us, no matter what the story of life. I want to thank God that Your word is powerful and active in it today, God. I know it, but man, it's coming again and again. But You speak to us, God. You encourage us, You strengthen us, You remind us once again of who You are, who You planned You for us, God. I want to thank You for this year that You blessed us, God. You gave us strength, God. You gave us understanding. You gave us, God, wisdom. Hallelujah, God. I want to thank You for the word, God, that is powerful living in us, God. I want to thank You, God. I want to thank You so much, God, that You do miracles in our hearts from eternal, God, to realize, God, who we are. Command our movement to realize who You are in our lives, God. To realize Your love for us and what You've done there in the cross for us. Thank You. Thank You, God. I ask God, this new year is coming up, God. I ask that You, may God, fill us once again, God. With Your words, fill us, God. Come in and lay with the stew of the glamour. With words of encouragement, words of strength, and words of hope, God. With God, You can live us with new God's strength, discerning from the bottom of our hearts. Hallelujah, from that again. I want to trust in You, God. I want to trust that You will not leave us alone. Come on and live it, do stew and live it, God. Yeah, put the limit in there, do stew it again. Bless our church, lead us, God, and strength us. God, before we stand, God, in this last very short time, God, as we will enter New Year's, God, we want to thank You, God, with the whole church for Your goodness, God, for Your mercy and for Your blessings, for Your love, for all that You do for us, God. Lord, we've seen Your hand day to day, God. It's many things, God, visible, and then a lot more things we've seen Your hand where we haven't seen Your hand, but You were there, God. I want to thank You for that too, God. I want to thank You, God, because You are merciful to each one of us, God. And Lord, until this day, Your protection has been upon us. Thank You for that, God.
Lord, I pray, God, with this upcoming new year, we ask for your strength, God, that we may continue serving, that we may continue getting closer to you, God, towards your word, God, that we may continue, God, seeing your hand, God, in our lives, God. Bless the rest of the service, God, and help us, God, with a sincere heart, God, with a committed heart, with a heart ready to do all your work, God, to the best of our ability, God, in the next coming years. To you be the glory and honor. In the name of Jesus, I ask you. Amen. Братья и сестры, скажем слава нашему Господу. Бог нам позволил и в этот вечер, вечерний час, когда уже этот год заканчивается, осталось буквально недолго, и с Божьей помощью мы перейдем в Новый год и прославим нашего Господа, что Он нас благословил, что Он дал нам жизнь, здоровье, Бог помог нам. И в этот вечерний час, и мы в доме молитвы, где мы можем на колени встретить Новый год, слава Ему и за эту милость, и за любовь, которую Он нам дает и показывает, слава Ему. Мы прославим нашего Господа пением, и в час пения у нас будет материальный сбор. Кто еще в этом году, осталось немного, еще не успел, может быть, мы можем пожертвовать на дело Божие. После приготовится наши друзья группа, после нашего общего пения группа, дуэт Игорь и Валя, и Миша и Валя. Бог благословит вас. Свою, все думаю под этот год, и песню новую пою. Пора домой, пора домой. Пою ее, как сладок звук небесный тот. Ее всегда я буду домой. Бьют часы. Я взор свой к небу поднимаю, бьют часы, святую высь меня зовут, о Господь, тебе я руки простираю, Всевышний Бог, прошу, прими мольбу мою. Я думу крепкую свою, все думаю под этот год, и песню новую пою. Пора домой, пора домой. Пою ее, как сладок звук не песни тот. Ее всегда я буду жажду с миром с ним расстаться. Бьют часы, но здесь я тяжко так тянусь. О, мой Бог, хочу тебе его довориться. Я жду тот миг, когда с тобой солюсь. Я думаю крепкую свою, все думаю под этот год. Песню новую пою, пора домой, пора домой. Пою ее, как сладок звук мне песни той, ее всегда я буду петь, домой. Я думу крепкую свою, пою ее, пою этот год, и песню новую пою. Пора домой, пора домой.
і сестри. Минає рік, брати і сестри, і я можу з певністю сказати, що до цього місця для кожного із нас допоміг Господь. Я бачу, як Господь благословляв вас. Можливо, я не був у ваших сім'ях, але із того, що жертвували ви в Дім Божий для слави Господні, я пізнаю, що Господь благословив свій народ. Слава Господу, брати і сестри! І цю хвалу я хочу разом з вами піднести для нашого Господа і прославити Його святе ім'я. Від Нього ми приймаємо благословіння, і для Його слави ми жертвуємо во ім'я Його. Народ Божий, прославляємо ім'я Господнє. Алілуя! Алілуя, Всевишній! Алілуя тобі! Алілуя, свят Бог наш! Алілуя тобі, Бог наш! Алілуя! Господи, народ твій в смиренні у цей вечір прославляє святе ім'я Твоє, Господь! Ми пізнали, що Ти Бог наш! Про нас дбаєш, Господь! В життя наше посилаєш Твоє благословіння! І з вдячністю до Тебе, Господь! Ми жертвуємо во ім'я Твоє, Господь! Я дякую Тобі з народом Твоїм, що Ти благословив кожного з нас і давав можливість нам, Господі Ісусе, в нашій сім'ї, Господі Ісусе, жертвувати во ім'я Твоє, Господь. Слава, це милість Твоя за ці всі пожертвування, які Ти дозволив принести в дім Твій, народу Твоєму. Слава Тобі! Тобі, святому наш Бог! Тобі, єдиному вічному! Слава Тобі! Моя молитва також, щоб Ти й далі благословив Твоїх дітей. Господі, тих, хто жертвує, Господі, благослови! Воздай Ти, Господь, сторицею! Ми не можемо змістити то, Господь! Це робиш Ти, бо це зроблено для Тебе, святого! Алілуя Тобі! Алілуя Тобі! Хвала Всевишній Тобі, святому наш Бог! Алілуя, Отець, Син, Дух Святий! Амінь! Дякуємо, брати і сестри, за жертву. Подводя итог года ушедшего в вечность, вспомним то, что уже прошло, одолевши беспечность. Вспомним то, что уже прошло, одолевши беспечность. Ты как-то шел и упал на пути, а где-то устал и споткнулся. Цели шел и старался дойти, но вдруг назад оглянулся. Цели шел и старался дойти, но вдруг назад оглянулся. О мой Бог, подводя итог, я тебя умоляю, ты прости, что не смог, боль ошибок немая. О мой Бог, подводя итог, я тебя умоляю, ты прости, что не смог, боль ошибок немая. Сколько радостных светлых дней Богом данных прожито, круг друзей, смех детей, слез в горячих молитвах. Круг друзей, смех детей, слез в горячих молитвах. О мой Бог, подводя итог, я тебя умоляю, ты прости, что
не смог, боль ошибок немая. О мой Бог, подводя итог, я тебя умоляю, ты прости, что не смог, боль ошибок немая, боль ошибок немая, боль ошибок немая. Холода и замерзла в колодце вода, и согрела земля, ведь зима белым снегом укрылась. Не страшны холода, если кто-то согреет тебя. Если холодно, грейте друг друга любовью. Если грустно, то вместе развейте всю грусть. Ну а если нет друга и плачет сердце от боли, ты склонись в тишине, тебя ждет Иисус. Может, в новом году, что стучит в наши окна и двери, мир повсюду царит, и тепло будет в каждой душе. Пусть у Бога Творца все попросят прощения и силы. Поздний дождь пусть прольет Бог на всех тех, кто так искренно верит. Если холодно, грейте друг друга любовью. Если грустно, то вместе развейте всю грусть. Ну а если нет друга и плачет сердце от боли, ты склонись в тишине, тебя ждет Иисус. Если холодно, грейте друг друга любовью. Если грустно, то вместе развейте всю грусть. Ну а если нет друга и плачет сердце от боли, ты склонись в тишине, тебя ждет Иисус. Ты склонись в тишине, тебя ждет Иисус. Praise the Lord. Слава Господу. I'm privileged to be here with you guys this evening. Большая привилегия для меня быть сегодня здесь вместе с вами. And it's an incredible opportunity to be able to look in the eyes of this brand new year. И это огромная возможность для меня быть в этот предновогодний вечер. And being here with you guys and actually spending it in prayer. Быть здесь и проводить это время в молитве вместе со всеми. When I was asked to speak, the first thing that came to my mind. Когда меня попросили говорить сегодня, первое, что пришло ко мне в мысли.
is how good our God is, no matter who we are, what we've done, and how or how we've lived. Это насколько добр наш Бог есть, не имея значения, кто мы есть. I would like to open up our Bibles to 2 Samuel. А давайте откроем с вами Библии, это вторая книга Царств. Chapter 9. 9 глава. Here there's the story of Mephibosheth. Здесь есть история Мемфиосея. And it's such an incredible story in so many different ways. И это очень интересная история во многих отношениях. Whenever a king comes to, how do you want to say, when he begins ruling, в тот момент, когда царь получил право царствовать, usually the predecessor, обычно его предшественник, you would kill everybody, you'd get rid of everybody that was with him before him. Его предшественник, он чаще всего убивает всех или уничтожает всех, кто был рядом вместе с ним. It's almost like you would have a completely brand new start as a king. Чтобы начать для того, когда начинает новый старт, чтобы всех, все, кто были предыдущим царем, были уничтожены. You see that happening when Solomon became king? Мы видим, когда Соломон стал царем. He killed a lot of people. Он убил многих людей. And here, something that is so incredible is that now David takes the throne after Saul. И здесь сказано, что очень интересное, что Давид пришел после Саула. Saul was a man that absolutely despised David. И Саул был человеком, который абсолютно он ненавидел Давида. He was jealous of him. Он ему завидовал. He hated how much favor he had from God. Он ненавидел его за то, что он имел очень много привилегий перед Богом. And something that bothered him even more, I suppose, is the fact that David had a pure heart and he could not let go of certain things or obey God the way David did. И я думаю, это потому, что у Саула сердце было другое, и он не мог так слушаться Господа, как слушался его Давид. So, knowing all these things, something that struck my mind the most, и зная эти все вещи, что-то поразило мой ум. Самое главное. Is how David showed kindness. И как Давид показал свою доброту. To an offspring of Saul. Поколению или тем, кто последовал после Саула. And so here we pick up the story. And давайте прочитаем эту историю. 2 Samuel verse, chapter 9. 9 глава 2 книги Царств. And David said, is there still anyone left at the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? Now there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba, and they called him to David, and the king said to him, are you Ziba? And he said, I am your servant. And the king said, is there not still someone of the house of Saul that I may show the kindness of God to him? Ziba said to the king, there is still a son of Jonathan. He is crippled in his feet. The king said to him, where is he? And Ziba said to the king, he is in the house of Machir, the son of Emmael at Lodebar. Then King David sent and brought him from the house of Machir, the son of Emmael at Lodebar. And Mephibosheth, the son of Jonathan, son of Saul, came to David and fell on his face and paid homage. And David said, Mephibosheth. And he answered, behold, I am your servant. And David said to him, do not fear, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan. And I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat at my table always. And he paid homage and said, what is your servant that you should show regard for a dead dog such as I? И сказал Давид, не остался ли еще кто-нибудь из дома Саулова? Я оказал бы ему милость ради Йонафана. В доме Саула был раб по имени Сива, и позвали его к Давиду, и сказал ему, царь, ты ли Сива? И тот сказал, я раб твой. И сказал царь, нет ли еще кого-нибудь из дома Саулова? Я оказал бы ему милость Божью. И сказал Сива царю, есть сын Ионафана, хромой ногами. И сказал ему царь, где он? И сказал Сива царю, вот он в доме Махира, сына Амиелова, в Лодеваре. И послал царь Давид, и взяли его из дома Махира, сына Амиелова, из Лодевара.
И пришел Мемфисфей, сын Иоаннафана, сына Саулова, к Давиду и пал на лицо свое, и поклонился, и сказал Давид: «Мемфисфей!» И сказал тот: «Вот раб твой». И сказал ему Давид: «Не бойся, я окажу тебе милость ради отца твоего Иоаннафана и возвращу тебе все поля Саула, отца твоего, и ты всегда будешь есть хлеб за моим столом». И поклонился Мефисфей и сказал: «Что такое, раб твой, что ты презрел на такого мертвого пса, как я?» Now, to me, this is such an incredible story. Для меня это удивительная история. David here, out of the goodness of his heart, just trying to show kindness. Давид здесь, в доброте своего сердца, он показывает, насколько добрым он. Now, one thing that we might be forgetting here, одна вещь, которую мы, возможно, забываем здесь, is that this boy's granddad, значит, дедушка этих мальчиков, о которых здесь сказано, he tried to kill David on many different occasions. Он пытался убить Давида много разных способов. And it's almost like David doesn't even care about that. И здесь как бы сказано, что Давид, как бы ему абсолютно все равно, что это случалось когда-то в нем, в его жизни. And so, as I'm thinking and as I was meditating upon this scripture, и когда я рассуждал над этим местом из Святого Писания, God spoke through to me. Бог проговорил ко мне. And he said something to me that was so powerful. И он сказал, что для меня что-то очень сильное. No matter what your past looks like, неважно, как выглядит твое прошлое, how much you ran away from me, насколько далеко ты убежал от меня, how much harm you've done, как, может быть, много ты сделал плохого, all the ill intentions you've had, может быть, какие-то есть проблемы в твоей жизни, I still want to show you kindness. Я все-таки хочу показать тебе свою доброту. And so here I'm thinking about this entire situation. И сейчас я смотрю на эту ситуацию. And it makes it even clearer. И оно здесь более, еще более объясняет для нас. When I was in Bible school, we learned about typography. Когда я был в библейской школе, мы учили топографию. And David in the Old Testament is a typography of Christ. И Давид в Старом Завете, он представляет Иисуса Христа. And this is if we take another look at it and we look a little deeper, we put our spiritual glasses on. И если мы бы одели духовные очки и посмотрели бы немного с другой стороны на это, we could apply this to our every single day lives. Мы могли присвоить это как бы для себя в каждый день нашей жизни. No matter who we are, our past, неважно, кто мы когда-то были, whatever who or whoever what we did before this day today, или что-то случалось с нами до этого дня раньше, this entire 2016 year, может быть, полный год 2016. For some of us, it could have been the year that we've made the most mistakes. Для кого-то из нас, может быть, это единственный год, который мы сделали самое большое количество ошибок. But yet, this evening, God is crying out to you. И здесь в этот вечер Бог говорит тебе. Is there anyone that I may show my kindness to? И может быть, здесь кто-то есть, как я показывал тебе свою доброту. And I, in my mind, I can only imagine how fear struck Mephibosheth was. И в моих мыслях сейчас я понимаю, насколько, с какой большой страх пришел Мемфисфею. As soon as he heard that the king David is looking for him. Насколько он услышал, что царь Давид ищет его. He knows, maybe he didn't do anything bad. Он знает, может быть, даже он ничего не сделал плохого. But he knows what his granddad did. Но он знает, что его дедушка сделал. And he knows that what people do usually is wipe out the entire genealogy of that person. И он знает, что если такое случилось в его предыдущем поколении, вся генеалогия его была просто уничтожена. But yet what he would never expect, но он никак не мог ожидать, is that David wanted to just purely show him kindness. То, что Давид покажет или проявит для него милость. And in the same way today we might have come here today. И в то же самое время, как мы пришли сегодня в этот вечер. We won't even dare to think that all God wants to do is show us kindness. Мы, может быть, даже не понимаем, насколько Бог хочет сделать, Он хочет показать нам свою доброту. It's a brand new year coming forward, 2017. Это абсолютно новый год приходит нам, 2017. Let's forget about everything that's happened in 2016. Давайте забудем все, что произошло с нами в 2016. All our mistakes that we made. Все наши ошибки, которые мы сделали. And just keep one thing in our minds. И будем держать в мыслях только одну вещь. That God wants to show us kindness. То, что Бог хочет показать нам свою милость. Just a few days ago we were Christmas, we were celebrating Jesus' birth. Буквально несколько дней назад мы вспоминали Рождество и рождение Иисуса Христа. And the entire purpose was that is that this man was going to grow up
and die. И самая главная цель этого всего, что этот человек, он вырастет для того, чтобы умереть. And he died just to be able to show you kindness. И он умер для того, чтобы только показать тебе свою милость. And on that cross, when he was hanging on that cross, и когда он висел на этом кресте, his hands were extended, когда его руки были распространы, just showing you grace and mercy. Для того, чтобы показать тебе милость и его доброту. So as this day is coming to an end, there's only 50 more minutes in 2016. И как этот день подходит к концу, и осталось только 50 минут в этом 2016 году. We need to understand one thing. Нам нужно понимать одну вещь. That God loves us. То, что Бог любит нас. No matter what we've done. Неважно, что мы сделали. And He wants to show us kindness. Он хочет показать нам свою доброту. But something that is so incredible to me. И это что-то очень удивительное для меня. This little boy, man, I don't know what he was. Этот мальчик, может быть, это юноша, может быть, это взрослый. He was crippled. Он был хромой. And I don't know if that stands out to you, but just like the brother before me was speaking. Я не знаю, говорит ли что-то для тебя, но точно так, как брат передо мной, который говорил. When that tree is there. Когда это дерево здесь. If it wants to grow, it can grow. Если оно хочет расти, оно может расти. Не может расти. Just because it wants to do something doesn't mean it has the ability to. Если оно как бы что-то хочет что-то делать, это не значит о том, что оно имеет возможность это сделать. In the Bible it says, can a man change the color of his skin? Но Библия говорит, может ли человек изменить цвет своей кожи? Can a leper change its spots? Может ли прокаженный забрать эти пятна со своего тела? No, he can't. Но он не может. But what Jesus did on the cross for us, но что Иисус сделал на кресте для нас, is the fact that we, as a sinful person, can never change. Как факт для нас, мы как грешники, мы не можем измениться. Nothing we could ever do will be good enough. Ничего, чтобы мы не делали, не было бы достаточно. And tonight we're gonna make all New Year's resolutions. И сегодня вечером мы делаем наши задания на 2017 год. We're gonna say we're not gonna say bad words anymore. We're not gonna do bad things. We're not gonna hang out wrong people. Мы говорим, что я не буду говорить этих вещей больше, я не буду делать это больше. But mark my words. Но отметьте мое слово. In and of yourself, you're gonna fall back down. Даже в этом мы все равно обратимся назад, сделаем Only шаг назад. If we accept Jesus Christ into our lives, только если ты примешь Иисуса в свою собственную жизнь, will we be able to actually live righteously? Мы сможем жить тогда правильно. And going back to the story, и возвращаясь к этой истории, that is exactly what King David did to Mephibosheth. Это точно, что сделал царь Давид Мефибосефею. This little boy couldn't even walk. To that table. Он просто даже не мог идти к столу. He was carried there. Его просто принесли туда. In the exact same way, just because if God was extending His kindness, we couldn't get there. Jesus had to bring us there. В то же самое время, как Бог имел доброту по отношению к нам, мы не могли сами прийти, и Иисус привел нас туда, к этому месту. And so here, I just want to say something. One more thing. И здесь я хочу сказать еще одно что-то очень важное. He was invited to the king's table. Он был приглашен к царскому столу. To have fellowship with God для того, чтобы иметь life. Общение с царем до конца своей жизни. And the exact same thing today is happening. В то же самое время здесь происходит то же самое. Let's come into this brand new year. Давайте мы войдем в этот новый год. Just like the brother before me was saying. Так как брат говорил передо мной. Making a point to read the word of God. Сделать ударение на то, чтобы читать Слово Божье. This is the king's table. Это и есть царский стол. God has shown us kindness. Бог показывает нам свою доброту. We're still alive. Мы до сих пор живы. We're still here breathing. Мы до сих пор здесь, и мы дышим. We still have a brand new year coming forward. И мы ожидаем, что Новый год придет к нам. So His kindness is evident to us. То есть, доказательство этому у наше то, что Господь добр к нам. But yet now He's also inviting us to do one more thing. Но также Господь приглашает нас сделать еще одну вещь. Dining at His table. Для того, чтобы мы могли питаться от Его стола. So just because we came here tonight, только потому, что мы пришли сегодня сюда. But if we don't change that part in our lives where we will dine with Him every single morning, every night. Изменим что-то в нашей жизни, мы будем питаться от стола царского каждое утро, каждый вечер в нашей жизни. We will still be helpless to change or fulfill all our New Year's resolutions. Мы все равно не сможем исполнить все наши ожидания, которые мы поставили на 2017 год. So just as a reminder, как напоминание для нас. Let's eat at the table. Давайте будем питаться с того стола. And everything that we set our minds to do with the New Year's resolutions. И все, что мы поставили себе в уме сделать в 2017 году. Let us understand. Давайте поймем.
that only through the grace of God will we be able to actually fulfill them. Только через милость Божью мы сможем исполнить это все. And never in our own strength. И никогда по нашим своим силам. Amen. Аминь. Let's pray. Давайте помолимся. God, we stand before you tonight, and I pray, God, that every single one of us, God, we would come with honesty, God, and pure hearts before you, God. We're not perfect in any way, shape, or form. Every single one of us has made mistakes in this 2016 year, God, but you're extending your hand of grace and forgiveness towards us. And I pray, God, that we will accept it, God, and we would remember one thing, to always dine at your table, because that is a gift that you're giving us, God. We're not deserving of it. We did nothing to deserve it, God, but you died for us on the cross, and you allowed us to actually come to you, Jesus. And I pray right now, God, that every single one of us would take that with us. If anything else, we would take that with us, that we could dine with you every single day, God. Overfill us with your Holy Spirit, Jesus, and let this 2017 be the greatest year of our lives. Not because we're not going to go through any issues or any troubles, but because we're going to learn one thing, that as we dine at your table every single day, your grace is sufficient for every single day of our lives, God. In your holy name I pray, Jesus. Amen. И тогда не будем ковы щита, и не будем страдать, и тогда не будем.
небо благости одни. И тогда вернется слава Христа, земля соберется у ног Христа. И тогда не будем доли считать, и не будем страдать. Слава Иисусу Христу! Сегодня звучит Слово Божье для нас, братья и сестры. Буквально недавно читал одну историю, которая случилась буквально в 2010 году. Это было в Чили, на шахте, которая называется Сан-Хосе. Произошел обвал, и 33 шахтера были закрыты на глубине более 700 метров, около 5 километров от самого завала. Это была сильно страшная трагедия. Но что интересного в этой трагедии, скажем так, было то, я взял для себя один урок. Эти люди пошли утром на работу, конечно, они каждое утро идут как на войну в шахту, да? Но в то же самое время, в течение 17 дней, люди, которые были наверху, они ничего не знали про состояние этих людей, которые были там. И через 17 дней они опустили такую турбину в середину. И когда подняли эту турбину наверх, там была записка. И в этой записке было написано, что нас 33, и мы все живы. Более 2 месяцев проходило время, и через 60, по-моему, 5 дней вытащили всех 33 человека из этой шахты. И в этой истории рассказывается, как эти там люди выживали при очень высокой температуре воздуха, не было недостаточно кислорода, и у них был очень маленький запас пищи. И у них изменился смысл жизни в 1 секунду. От слова, когда они услышали, что их завалило. Они уже не думали про следующий год, они уже не планировали покупать дом или новую машину, но у них было, смысл жизни заключался в 2 вещах. Первое, я хочу пить, а второе, я хочу жить. Поэтому подумаем, в каких обстоятельствах мы находимся, и да благословит нас Господь в этом. Сейчас я хочу попросить, чтобы сестры, трио сестер прославят Господа. Потом после них сразу Russo Family. Потом будет хор служить. И после хора дуэт Миша и Валя. Ми вас вітаємо, брати і сестри, з Новим роком. Зовсім недавно брат Діма Головенко подарив нам з свого архіва декілька таких пам'яток. І я думаю, що ви всі замітили, що роки беруть свої, наші лиця міняються. Але дав би Бог, щоб не тільки наші лиця мінялися, але щоб і наші серця мінялися тільки в добру сторону. І ми заспіваємо таку пісню «Міняє время лица». Бог души и сердца. На всех рисует время, все пишет свой портрет. От самой колыбели до тех прощальных лет. С дороги не сбиваясь, оно ведет свой счет, то в истине.
ритмощинку, то складку насечет. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. За радости сверх меры, за прежние грехи, безжалостно и строго кладет оно штрихи. То длинный штрих положит, а то смахнет слегка, и белая дорожка ложится у виска. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Которые дороги всем нам, а
мы, оставшись здесь, опять встречаем очередное чудо, Новый год, что завтра ждет нас. Бог один лишь знает, какой день мы встретим поворот. И мы поем вам с Новым годом, Господь, ты нас благослови. Добра и мира всем народам желаем веры. Стучат спокойно, но с каждым стуком меньше жизнь на миг. Давайте будем те, что есть довольны. Пусть вас Господь, друзья, благословит. Уходят дни, друзья, цените время. Живите со Христом и для Христа. Год уходящий, сбросьте ваше бремя, начните новый с чистого листа. И мы поем вам с Новым годом, Господь, ты нас благослови. Добра и мира всем народам. Желаем веры и любви. Еще чуть ближе к встрече с Богом стали. Ведется счет всем жизненным часам. Они не вечный друг, стук тише, тише, и с каждым стуком меньше жизнами. И в тишине нам голос Божий слышен, неиссякающей любви родит. Добра и мира всем народам, желаем веры и любви.
Зов Господний, слепой успешностью своей. Не торопите меня годы, но как уставшего конца, остановите на Голгофе у жертвы среднего креста. Торопите меня годы, но как уставшего конца, остановите на Голгофе уж
жертвы среднего креста. Не торопите меня годы, чтобы не прошел я мимо тех, кому неведомы сегодня спасение, радость во Христе. Не торопите меня годы, но дайте средь житейских бед, в дни суровой непогоды любовью ближнего согреть. Не торопите меня годы, но дайте средь житейских бед, в дни суровой непогоды любовью ближнего согреть. Дорогие братья и сестры, Боже вам благословил новому уроці. Хай Господь благословит кожну сім'ю, кожну родину. Боже вам благословил. Поведать всем, что от греха дарит свободу Христос, распятый на кресте. Я буду в песнях славить Бога, пускай звучит благая весть. Не торопите меня годы, я должен петь и буду петь. Не торопите меня годы, но как уставшего конца остановите на Голгофе у жертвы среднего креста. Не торопите меня годы, но дайте средь житейских бед, в дни суровой непогоды любовью ближнего Самого дитинства, наскільки я пригадую, мій тато любить співати. Йому скажи одне слово, і він вже співає якусь пісню. І ми хочемо заспівати одну із його улюблених пісень. За собою у далеку незвідану даль наші болі, тривоги, наші радості і неспокої, нашу пісню і сльози, наше щастя і нашу печаль, наші болі, тривоги, наші радості і неспокої, нашу пісню і сльози, наше щастя і нашу печаль. Проминають літа, і з кожним втраченим роком ми цінуємо більше життя. Ми цінуємо хвилини з кожним пройденим роком. Ми
цінуєм хвилини, бо хвилині нема вороття. Ми цінуєм хвилини з кожним пройденим роком. Ми цінуєм хвилини, бо хвилині нема вороття. Хочемо, щоб ти заспівав з нами. Проминають літа, про якщо не намарно прожити, то і смутку не буде таїть. Якщо Богові служим, і навіки ми будем служить. Ні, ми будем співати, будем серцем, душею радіти. Якщо Богові служим, і навіки ми будем служить. Слава нашому Господу, брати і сестри. Час дуже швидко біжить. І Валя казала, що якийсь сюрприз має. Це виглядає, це сюрприз. Я думаю, цю пісню хтось пам'ятає. Молодіж, пам'ятаєте, да? Васюта, пам'ятаєш, де ми співали цю пісню? На Ровенщині. На Ровенщині. І скільки років вже проминуло. Ні, ми будемо співати, будемо серцем, душею радіти. І умова є. Якщо Богові служимо, і надалі ми будемо служити. Добігають оці хвилини, буквально ще декілька хвилин, і ми предстанемо перед Господом для того, щоб подякувати нашому Господу. Тільки Він один достойний слави, і вся честь, вся слава належить Господу нашому. Я думаю, що вже проповідь я буду говорити в наступному році, якщо Господь дозволить нам, то буквально завтра. А завтра настане через декілька хвилин, ми будемо мати ще одне зібрання, ще одне служіння, і будемо мати можливість разом радіти і тішитися перед лицем Господнім. Олег Бучанин, ти розумієш нас чи ні? Стараюся, да? Крістіна, переведи для свого мужа, я вже мушу на українській мові, на нашій рідненькій українській мові. Зовсім недавно я слухав одну гарну таку передачу по-білоруськи, і ви знаєте, на 95% я все розумів. То я думаю, і білоруси повинні нас понімати теж, примірно же так, може на 90%. Певного часу Господь сказав до ізраїльського народу, послухайте уважно, це книга «Повторення закону», із 8-го розділу, 2-й вірш. Я часто повертаюся до цього тексту священного писання, де говорить так. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів нею тебе. І слідуче місце із священного писання, це буде уже новозавітня книга. Це одне із послань апостола Павла, послання до Филип'ян, де апостол Павло залишив для нас ось такі слова. 13-й вірш, 3-й розділ післання до Филип'ян. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Тож усі, хто досконалий, думаємо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Та до чого дійшли ми, поступаємо в тім самім і надалі. До того, до чого ми дійшли. Один із чудових перекладів, яким Зіновій Іванович користується, там написано, є таке правило. За тим правилом треба жити і так поступати, і Бог миру буде з нами. Амінь.
Браття мої і сестри, ви знаєте, ми говоримо про ті рішення, які ми приймаємо в початку року. І сьогодні Павлік говорив про те, про New Year Resolution, да? І десь ми приймаємо, десь якісь ми виконуємо, удається нам. А я хотів би запитати, от сьогодні в цьому залі ми, старші, молодші, напевно, ми приймали. Ну, молоді приймають, то модно приймати рішення, да? New Year Resolution, прийняли. А хто виконав всі ті рішення? Ну, хто є сміливий, от підніме так руку і виконав вже ті рішення. Я думаю, многі із нас забули навіть ті рішення, які ми приймали. Да, ми десь приймали, десь, можливо, якийсь, можливо, місяць, хтось більше, хтось менше, дотрималися, потім ми призабули. Ви знаєте, особливо тут, у цій країні, де таке ізобілліє, ми приймаємо рішення, люди стараються за собою слідкувати, щоб гарно то виглядати, здоровий образ життя. І я пам'ятаю, десь це вже був жовтень чи листопад, я так подивився, десь я б теж приймав якесь рішення, якось думати про своє здоров'я. Потім одного разу я там говорив з одним молодим братом, і я поняв, що мені легше вже приймати в другу сторону рішення. Я хотів вернутися до 200 паунтів, але поняв, що мені легше до 300 дійти. І я згадав, ви знаєте, я серйозно кажу, ми мали таку бесіду, говорили про це, і потім я згадав своє дитинство. Я мав в дитинстві багато друзів, мав, ну, одного добре пам'ятаю. Ми грали в шашки. Молодь, знаєте, що це шашки? Добре знаєте. І ви знаєте, коли я вже майже вигравав, він каже, а ми в піддавки граємо. Ви розумієте? Я думаю, якщо Господь дозволить, я завтра буду говорити про ці речі, але я сьогодні хотів би, щоб ми подумали. Ви знаєте, диявол грає не по правилам. Він прийшов украсти, убити і погубити. Прийшов Син Божий, щоб дати тобі і мені життя, і не просто життя, а життя з понаддостатком. Щоб дарувати тобі і мені жизнь і жизнь з ізбитком. Браття мої і сестри, і тому я хотів би зараз, коли ми предстанемо перед лицем Господнім, ми подякували нашому Господу за всі ті благословіння, які ми пережили. Апостол Павло каже, забуваючи те, що позаду. Ми дивимося якийсь нонсенс або якась неув'язка. Господь говорить до ізраїльського народу, що будеш пам'ятати усю ту дорогу. І я не раз читав цей текст Священного Писання. Яку дорогу? Іменно ту дорогу, якою вів тебе Господь. Да? Ті путі, якими вів нас Господь, ті ми маємо пам'ятати. Але, друзі мої, є інші путі, які нам треба забути про них. Забуваючи те, що позаду, говорить апостол Павло. Я стремлюся, я якби усі мої зусилля прикладаю в тому, що попереду. Браття мої і сестри, і це є дуже важливо. Є шляхи, каже Священне Писання, і Соломон записав це в приповісток, які здаються для людини прямими, але кінець їхній – то путь погибелі. І дарує нам Господь мудрості, щоб ми могли совершенно уповати на нашого Господа. Щоб вибираючи, приймаючи рішення у своє життя, приймаючи якийсь, як кажуть, резолюшн для нашого життя, щоб ми могли розуміти, а правильні лі є. Ви знаєте, цей рік був, ну я би сказав, в якійсь мірі, ну, рік як контрастів. Те, що відбувалося в цій країні, ви знаєте, для когось це буде пам'ятне. Вибори, які пройшли, правда? Хто запам'ятає ці вибори найбільше? Трамп, да? Хоча, можливо, і не думали про це, що так буде, але так сталося. І хто хотів би забути цей рік? Клінтон, да? Як усі її предвіщали перемогу? Браття мої і сестри, я не кажу, що це особливий вклад іменно в ці, як буде, знає тільки Господь. Але я знаю, що ми молилися Господу.
І рішення прийняло небо. І я знаю, що те, що робить Господь, воно завжди є совершенним. Та дайте нам, Господь, це розуміти. Але на цьому ми не повинні зупинитися. О, нібито доброго президента вибрали, нібито він правильних таких, як би кажуть, консервативних позиціях. Ні, друзі, наше рішення – продовжувати молитися. Продовжувати нести молитву за цю країну, в якій ми живемо, за цей народ, за уряд цієї країни, за президентів. Ми будемо кликати до Господа, ми будемо молитися. Я хотів би зараз, щоб ми предстали перед нашим Господом. І так в щирій нашій молитві найперше дякували Господу за той путь, яким вів наш Господь. Можливо, треба каятися, браті мої і сестри, а в нас є за що каятися. Давайте будемо каятися в тих речах, які неугодні нашому Господу. Там, де ми не явили святості, давайте покаємося перед Господом. І з новими силами, з новим бажанням, з новою ревністю будемо слідувати за нашим Господом у новому 2017 році. Схиляємо наші коліна, молимось церкву. Алілуя тобі, наш Господь, ми дякуємо тобі. Ми величаємо, ми славимо тебе, твоє святе, дивне і прекрасне ім'я. Господі, ми дякуємо тобі, ми дякуємо і знову дякуємо тобі, наш Господь милостивий, за твої милості, за твої блага, за щедроти, за благословіння твої, які ти посилав для нас в нашому житті. Ми дякуємо тобі, наш Господь, це твоя милуюча рука. Це Твоє милосердя, Господи. Це доброта Твоя і ласка Твоя над нами. Алілуя, слава, слава. Слава Тобі, наш Господь милостивий. І тому, Господі, знову перед Тобою ми. Господі, знову кличемо ім'я Твоє, величаємо, славимо Тебе. І, Господі, заносимо Тобі подяку. Тобі заносимо хвалу. Тобі честь, Господі, Тобі поклоніння, наш Господь. За Твої блага, за милості Твої, які ми переживали в 2016 році. Ми дякуємо Тобі, Господі милостивий, за те, що Твоя милуюча, благословляюча рука, вона провадила нас, Господі милостивий. Слава нашу, Господь, Тобі! Господи, ми дякуємо Тобі, Господі, за ті благословіння, які ми могли переживати, Господь, на протязі, Господі, цього минулого року. Алілуя, слава, слава, слава Тобі, наш Господь милостивий, за милость Твою, за благодать Твою, Господі, за доброту Твою, за ласку, за милосердя Твоє. За все ми дякуємо Тобі. Алілуя тобі, наш Господь. Рамене кенес, тобі рейте лемен, турамінне кенес. Господі, ми дякуємо тобі, Господь милостивий, за всі блага, за всі милості, Господі, за щедроти твої, Господі, за те, що ти посилаєш для нас у нашому житті. Ми дякуємо тобі, наш Господь. Ми славимо тебе, Господь. Ми величаємо ім'я твоє, ібо ти один достойний слави, достойний ти честі, достойний ти хвали. Алілуя тобі, наш Господь. Алілуя тобі, наш Господь. Алілуя тобі. Господи, ми дякуємо тобі, Господь, в цю новорічну ніч за те, що твоя милуюча рука була над народом, Господь, твоїм. Алілуя, слава тобі. Ми дякуємо тобі. Алілуя. Алілуя тобі, Господь, Ава Отче. Господі, ми дякуємо тобі, Господі, за твої благословіння, які ми маємо, Господі, і від верхніх істочників, і від нижніх істочників. Ти благословляв нас, Господь. Ти посилав твої милості, посилав твої благословіння. Ми дякуємо тобі, наш Господь. Господи, я разом з народом твоїм хочу дякувати тобі, Господь, у ці хвилини, Господь, милостивий, за те, що твоя милуюча рука, вона була над нами і благословляла нас. Слава тобі! Господі, тобі подяка, Господь, за церкву Твою,
яку ти вибрав, Господь, яку ти викупив, за яку ти заплатив ціну, за народ твій, Господь, який служить тобі, який поклоняється тобі, який, Господі, милостивий, несе світло правди твоєї, слава тобі, Господь. Дякую тобі, мій Господь, за моїх братів, служителів твоїх, яких ти вибрав, яких ти поставив, Господь, в народі твоєму, для того, щоб завершати цей труд во ім'я твоє, Господь. Слава тобі за моїх братів, за служителів твоїх, за пресвітерів, за деяконів, за євангелістів, за місіонерів, Господь. Вся слава, вся честь, вся хвала тільки тобі, наш Господь. Ти достойний слави, ти достойний честі і хвали. Господі, за їхні сім'ї, за їхніх синів, дочок. Господі, подяка і слава тобі, Господь. Хвала тобі, наш Господь. Господі, за всі служіння, які ми маємо в нашій церкві. Ми дякуємо тобі, Господі. За кожного, Господі, хто прикладає свої старання, Господі, завершає цей труд во ім'я Твоє, ми дякуємо Тобі. За наших дітей, Господі, за дитяче служіння, яке ми маємо в нашій церкві, Господі, і за всіх працівників, Господі, ми дякуємо Тобі, наш Господь. Слава і хвала Тобі, наш Бог. Господі, за нашу молодь, за синів наших, дочок, ми дякуємо Тобі. І за всіх тружеників, Господі, які завершають цей труд, Господі, з нашими синами і дочками, з молоддю, Господі, церкви, ми, Господі, дякуємо Тобі, Господі, за кожного брата, за кожну сестру. Ми дякуємо і знову дякуємо для Тебе, наш Господь. Господи, наша молитва, це є молитва подяки, Господі, за ті милості, які ми можемо переживати в народі Твоєму, у церкві Твоїй, Господі. Ми дякуємо за наших місіонерів, за всі ті, Господі, місіонерські поїздки, які ми мали в цьому році. Господі, за те, що Ти допомагав, Господь, за те, що Ти благословляв, Господі, за тих, хто жертвували во ім'я Твоє для цього місіонерського труда, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, милостивий. Ми дякуємо тобі за те, що ти допоміг збудувати і відкрити молитвений дім там у Мексико. Господи, слава тобі, наш Господь. Слава тобі. Слава тобі, наш Господь. За твою охорону, яку ти, Господі, охороняв нас у путях. І ці місіонерські поїздки, які звершувалися. Господі, твоя милуюча і благословляюча рука була над народом твоїм. Ми дякуємо тобі, наш Господь. Це тільки милість Твоя, це Твоя охорона, Ти устрояв, сохраняв, благословляв, Господі. Слава Тобі, наш Господь. Подяка і слава Тобі, наш Господь. Господі, я дякую Тобі за моїх братів і сестер, за хористів, за це левицьке служіння, яке ми маємо в церкві, Господь. Да буде цей труд благословений Тобою, Господі. І пусть і надалі, Господі, ллються пісні для Тебе, Господь милостивий. Господі, благослови братів, сестер, які, Господі, задіяні в цьому труді, в цьому служенні, Господі. Дай їм ревність, Господі. Дай їм те бажання, Господі, для того, щоб Тебе славити, Господі. Щоб ім'я Твоє було прославлено. Ти, кому Ти дав талант, Господі, а вони грають на музикальних інструментах. Я молю Тебе, мій Господь, благослови. Я вірю, Господі, що це служіння, воно подобається Тобі, мій Господь. І коли, Господі, ім'я Твоє стройно славиться в народі Твоєму, Господі, це фіміам для Тебе, Господі. Я, Господі, дякую за молитвенників, які стоять на стражі при ліцом Твоїм, які заносять молитви до Тебе, Господь. Господі, для того, щоб устроявся, Господі, народ Твій і служення народа Твого. Слава Тобі! Особенно, Господі, молитва благодарності за тих тайних молитвенників, які, Господі, в тої тайної кімнаті преклоняються перед величим слави Твоєї і заносяться молитва до Тебе. Алілуя, слава Тобі, наш Господь! Алілуя, слава Тобі, наш Господь!
Рабедекедест. Рабедест эль парабидекен турабидест. Господи, я молю Тебе, мій Господь, в цю новорічну ніч, щоби Ти, Господі, злив Твоє помазання на посудини Твої, яких Ти поставив в народі Твоєму, Господі, для того, щоби совершати цей труд во ім'я Твоє, Господі, для слави Твоєї, для того, щоби народ Твій ходив в ведінні Твоєму. Гермінест ель парабіне кентурабінест. Для цього молю Тебе благословити моїх братів, сестер. Дайте їм мужество, Господі. Дайте їм сили, Господі. Для того, щоб цей труд завершався в народі Твоєму. Господі, во ім'я Твоє. І щоб народ ходив в страсі перед лицом Твоїм. І ходив перед Твоїм, Господі, лицом. В ведінні Твоєму, Господі. Получай откровення від Тебе, Господь. Ава, Отче. Рамінекен туребедесен туребадакедест. Господі, я дякую Тобі, Господі, милостиві за моїх братів і сестер, які, Господі, прикладають усилля для того, щоб, Господі, в домі Твоєму був порядок, Господі, щоб все було устроєно, Господь, милостивий. Благослови Тих, Господі, хто задіяний в цьому адміністративному труді, Господь, милостивий. Господі, благослови тих, які, Господі, мають справу з фінансами, Господь, милостивий. Ми дякуємо Тобі за ті фінансові благословіння, які ми переживали в цьому році, Господь. Господі, так хочеться, щоб і надалі була Твоя рука, щоб була Твоя милость, Господі. Я молю Тебе благословити моїх братів, сестер, яким Ти дарував бізнес, Господі, да будуть вони успішні в своєму бізнесі. І щоб, Господь милостивий, через їхній труд, Господі, многі мали роботу. Господі, щоб народ Твій, Господь милостивий, міг, Господі милостивий, ставати благословенням іще для многих, які нуждаються, Господі. Щоб, Господь милостивий, ім'я Твоє було прославлено. Ми так молимо і просимо. Господі, благодарю Тобі, мій Господь, за тих, які совершають цей труд, Господі, і устрояють, і прибирають молитвенний дом, Господь милостивий. І тут, внутрі, і там, Господі, на вулиці, на паркінгах, Господі милостивий, служба порядку, яку несуть, Господі милостивий, благослови, мій Господь. Я так молю Тебе, Господі, залишайся Ти з нами, залишайся Ти в сім'ях наших, Господі. Особливо молю Тебе про молоді сім'ї, Господь милостивий. Господі, наша молитва до Тебе, щоб Ти благословив, Господі. Благословив мамочок, Господі, які, Господі, народжують дітей, Господі милостивий. Совершає це велике призвання, Господі, бути матір'ю, Господь милостивий. Молю Тебе, пусть Твоя благословляюча рука буде над ними, Господь милостивий. Щоб народжувалися здорові, розумні, красиві діти, Господь. Щоб вони ставали, Господі, благословенням, Господі, радостю, Господь милостивий, для народа Твого, Господь милостивий. Ми так молимо і просимо Тебе. Господі, Ти знаєш, Господі, всі ці наші переживання, які ми маємо, Господі милостивий, про молитвений дім, Господі. За те, що ми маємо цей молитвений дім, ми дякуємо Тобі, Господь. Господі, це з руки Твоєї ми отримали, Господь. Але Ти знаєш наші бажання, наші плани, Господі, для того, щоб розширяти ці уділи, Господь. Поможи Ти нам, Господь милостивий. Ми так молимо і просимо Тебе. І надалі залишайся Ти з нами. І будь прославлений, будь возвеличений Ти, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ну що, друзі, давайте ми будемо співати пісню і поздравимо друг друга уже з наступившим 2017 роком. Їдучи на зібрання, я згадав 2000 рік, 17 років назад. Хто пам'ятає? Хто був 17 років назад уже в цій церкві? Підніміть руку. 17 років назад. Пам'ятаєте, де ми зустрічали Новий рік? Де?
У бабушки, да? Давайте поздравимо друг друга і за ці 17 років, які Господь подарував для нас. Подякуємо, прославимо Господа, поздравляємо друг друга, пожалуйста. Давайте ми займемо наші місця. Коротке оголошення, молитва, і ми з міром Божим відправляємося в наші дома. Бачите, так воно сталося, що якраз ці різдвяні і новорічні свята припадають на вихідні. Можливо, і краще. Я хотів би, браття мої і сестри, нагадати для нас, що буквально через 12 годин, вже чуть менше, ми знову зустрінемося тут в молитвенному домі. Це добре? Yes. І будемо мати продовження ще такого святкового богослужіння. Будемо співати, будемо молитися, браття будуть проповідувати, і ми разом будемо радіти в Господі. Наше зібрання буде на 12 годин дня. Це вже сьогодні так виходить, на 12 годин дня. Пожалуйста, не забуваємо про це. Я думаю, що хтось відправиться в дома, хтось ще буде мати поздній ужин або ранній завтрак, як назвете, так воно й буде добре. Хтось просто вже прийняв New Year Resolution після 6, не кушає вже, да? Тоже хорошо. Вже як ви устрояєте свою життя, пусть Господь благословить. Пусть Господь благословить.
Мені подобається те місце, що написано у священному писанні. В дні благополуччя пользуйся благами, а в дні нещастя розмішляй, да? Думай. Ібо то, і другое соділав Господь. І якщо Господь допоможе нам, ми будемо продовжувати служити Господу, прикладати наші старання, наші зусилля. Я хотів би ще раз дякувати Господу абсолютно за всіх вас, брати мої і сестри, за той труд, який завершався во ім'я Господнє на протязі минулого року. На протязі минулого року ми поістині переживали Господні благословіння. І ви знаєте, я так, не просто наблюдаючи зі сторони, але вникаючи в це, бачив стільки труда, стільки зусилля, стільки приложено старання і часу для того, щоб і наші от зібрання, які ми маємо, вони устроялися. Що, брат Низецький, куди пішов? І тому, я думаю, браті мої і сестри, давайте ми будемо, як уже було прочитано так коротко, забуваючи те, що позаду. Да, це були благословіння. Да, ми відчували присутність Господню в наших зібраннях, в наших служіннях. Але це є вже історія, це є вже вчорашній день, це 2016 рік. А тепер на новий 2017 рік ми з молитвою просимо Господа сили, мудрості, ревності для того, щоб знову складати певні плани, планувати наші зібрання, наші служіння, деякі проекти ми маємо, церковні проекти. Я думаю, що Господь допоможе нам, і при такому усердії нашому ми будемо знову переживати Господні благословення. Пусть Господь тому благословить. Завтра будемо мати служіння на 12 годин. Так. Максим, пастор говорить. Будемо мати служіння, і молодь там планують мати такий вечір, зустріч. Я знову нагадую, молодьож, щоб все було благопристойно. Брат Сергій, поняв це слово чи ні? Переведи, як це по-англійськи буде. Благо і пристойно так, щоб воно було. Добре і файно, щоб було це служіння, щоб ми... Да, щоб ми завжди пам'ятали, що ми є діти Божі. Ми мали такий для старших, ми мали такий хороший вечір, зустріч таку. І я хотів би запитати, старші, брати і сестри, вам сподобалася та зустріч чи ні? Сподобалося. Слава Господу. Гарний час ми мали, Господь благословив, ми помолилися, поспівали, мали таку вечерю любві, порадувалися разом і з молитвою поблагодарили Господа і ушли по своїх домах. Так само сподіваюся, що так само і молодіж наша, і молоді сімейні проведуть ці зустрічі, пусть Господь благословить. А зараз у кого є подяки, у кого є просьби, хтось, можливо, має привіти для нашої церкви, пожалуйста, ви можете передати. Ми предстанемо перед Господом, помолимося. Брат Володя поведе нас у молитві. Є подяка. Дякуємо Господу, брат Зіновій. Пожалуйста, браті і сестри, кого ще є подяки, просьби? Дякуємо. Пожалуйста. Все добре. Слава Господу. Дякуємо Господу за брата Мітю. Пожалуйста, браті і сестри, подяки, просьби, привіти, будь ласка. Дякуємо за привіти. Сестра Домніка, будь ласка. Слава Господу! Дякуємо Господу! Пожалуйста. Браття, сестри, також прийміть привітання із Коломиї, із Івано-Франківського об'єднання, із Флориди вітали нас, і також з Портланда, друзі, котрі за нас знають, нас люблять, моляться за нас, і передавали щирі християнські привітання для нас. Дякуємо, брат Павел.
Дякуємо за привіт, дякуємо і благодарність Господу за добродійство Його. Браті і сестри, помолимося Господу і подякуємо Господу за маму. Пожалуйста, браті і сестри, якщо хотів би хтось дякувати ще. Дякуємо за поздоровлення, за привіти. Я мав телефонні розмови також з нашими друзями з Чернівців, з нашими кучурівськими. Також привіти від них, найкращі привітання і побажання для нас. Дякуємо за привітання. Брати і сестри, якщо це всі привіти, які ми маємо в цю новорічну ніч, за отримані ми разом сердечно. Так само від нашої церкви, для всіх, хто любить Господа, щирий привіт, ми разом сердечно. А зараз молитва. Дякуємо.